У ФБР не має підстав вважати, що Україна втручалась у вибори США 2016 року. Про це заявив директор Федерального бюро розслідувань Крістофер Рей. Натомість Росію він назвав реальною загрозою для наступних президентських виборів 2020 року. Утім, директор ФБР не відкидає загрози з боку Китаю та Ірану. Нагадаю, раніше держсекретар США Майк Помпео. Припустив, що Україна втручалася у президентські перегони 2016 року між Трампом і Клінтоном.